Кирило Кожум'яка. Українська народна казка. Колись був у Києві князь і був коло Києва змій. Щороку посилали цьому змієві дань. Давали або молодого парубка, або дівчину. Ото прийшла черга вже й до дочки самого князя. Нічого робити. Коли давали городяни, треба і князеві віддавати. Послав князь свою дочку в дань змієві. А дочка була така хороша, що й сказати не можна. То змій її полюбив. От вона раз до нього підлестилася, та й питається. Чи є, каже, на світі такий чоловік, щоб тебе подужав? Є, каже, такий у Києві над Дніпром, як затопить у хаті, то дим аж під небеса стелиться. А як вийде над Дніпром очити кожі, бо він Кожум'яка, то не одну несе, а 12 разом. І як набрякнуть вони водою в Дніпрі, то я візьму та й учеплюся за них, чи витягне то він їх. А йому й байдуже, як поцупить, то й мене з кожами трохи на берег не витягне. От того чоловіка тільки мені страшно. Князівна і взяла собі те на думку і думає, як би їй вісточку додому подати і на волю до батька дістатись. А при ній не було ні душі, тільки один голубок. Вона вигодувала його, ще як у Києві була. Думала, думала, а далі написала до отця. «Отак і так, – пише, – у вас, батенько, є в Києві чоловік. Наймення Кирило прозивається Кожум'якою. Благайте, ви його через старих людей, чи не схоче він із змієм побитися, чи не визволить мене, бідну, з неволі? Благайте його, паноченьку, і словами, і подарунками, щоб не образився він за яке незвичайне слово». Написала так, прив'язала під крильце голубові та й випустила у вікно. Голубок злинув під небо та й полетів додому, на подвір'я до князя. А діти саме бігали по подвір'ю та й побачили голуба. «Татусю, татусю!» кажуть. «Чи бачиш, голубок від сестриці прилетів?» Князь спершу зрадів, а далі подумав та й засумував. «Це ж уже проклятий змій загубив, видно, мою дитину!» А далі поманив до себе голубка. Глядь, аж під крильцем карточка. Він за карточку читає, аж дочка пише. «Так і так. Ото зараз покликав до себе всю старшину. Чи є у вас такий чоловік, що прозивається Кирилом Кожум'якою?» «Є, князю, живе над Дніпром. Як же би до нього приступитися, щоб не образився та послухав?» Ото сяк так порадилися, та й послали до нього малих дітей. Ті, як прийшли, як почали просити, як стали навколішки, та як заплакали, той сам Кожум'яка не витерпів, заплакав та й каже, «Ну, це ж уже для вас зроблю». Пішов до князя, «Давайте ж, каже, мені 12 бочок смоли і 12 возів конопель». Обмотався коноплями, обсмолився смолою, взяв булаву таку, що може в ній пудів 10, та й пішов до змія. А змій йому й каже, «А що, Кирило, прийшов битися чи миритися?» «Де вже миритися? Битися з тобою, з іродом проклятим!» От і почали вони битися, аж земля гуде. Що розбіжиться змій та вхопить зубами Кирила, то так кусок смоли і вирве. А Кирило його здоровенною булавою як улупить, то так і вжене в землю. А змій як вогонь горить, так йому жарко, і поки збігає до Дніпра, щоб напитися, та вскочить у воду, щоб охолодитися трохи, то Кожум'яка вже
й обмотався коноплями та смолою добре обсмолився. Ото вискакує змій з води, і що розженеться проти кожум'яки, то він його булавою луп та луп, аж луна йде. Бились, аж іскри скачуть. Розігрів Кирило змія ще краще, як коваль леміш у горні, аж пирхає, аж захлинається проклятий, а під ним земля тільки стогне, а по горах народ стоїть, як неживий, сціпивши руки, жде, що то буде. Коли зміюка бу-бух, а земля затряслась, народ, стоячи на горах, сплеснув руками. От так Кирило, от так кожум'яка, от Кирило, вбивши змія, визволив князівну і віддав князеві. Князь уже не знав, як йому й дякувати. І вже з того часу й почало зватися те місце, де він жив, кожум'яками.